У Житомир прибула офіційна делегація з Естонії. Члени естонського парламенту розпочали візити з покладання квітів до пам'ятника захисникам та захисницям України, а згодом на власні очі побачили наслідки ворожих обстрілів – руїни 25-го ліцею. Обговорили питання відбудови України та спільні проекти. Допомоги Україна потребує у багатьох напрямках. Утім, нині одне з головних завдань перед державою – допомогти людям пережити зиму. За прогнозами, вона буде найважча за усі часи. Сили незалежності України. Естонія це добре розуміє, тож продовжує допомагати. Ми обрали Житомир як область, яку будемо підтримувати. Тому зараз ми у Житомирі. Спілкувалися з місцевими чиновниками та людьми, аби дізнатися про ситуацію та як ми ще можемо допомогти. Директор Чуднівської лікарні каже, нині основна проблема – ймовірний блекаут в Україні. Зазначає, особливо гостро це питання стоїть саме для медичних закладів, тож персонал не гає часу і вже активно готується до різного розвитку подій. Втім, потребують підтримки. Змінюємо логістику, ми змінюємо маршрут пацієнта, щоб надавати медичну допомогу в тих закладах, які більш готові. Є заклади, які можуть цілодобово працювати, є заклади, в яких там є проблеми енергетичні. Стало питанням по медичних закладах. Наразі це опалення на сьогодні, особливо якщо є централізоване і неможливість. Є заклади, які мають свої власні котельні, але не мають генераторів потужних, щоб запустити ці власні котельні. Начебто котельня є, а користуватися нею не можемо. Сподіваємося на допомогу від влади Естонії в плані генераторів, особливо потужних генераторів на лікувальні заклади. Вони повинні йти, це від 20-30 кВт і вище. Не менше уваги потрібно приділяти і соціально вразливим верствам населення. Депутатка Житомирської обласної ради розповідає, гуманітарний штаб Бердичева із перших днів війни став допомагати українцям. Акцентують увагу на внутрішньо переміщених особах, втім, зазначає, ресурси волонтерів не безмежні. Тож під час форуму звернули увагу колег з Естонії і на це. Україна потребує підтримки не тільки на рівні державних структур різного рівня, але і громадських організацій. Тому що громадський сектор – це волонтери, які витрачають власний час, власні кошти для того, щоб допомагати людям, які потребують цієї допомоги. І тому не звертати на них уваги, зневажати їх не можна ні в якому разі. Волонтери – це ті люди, які працюють кожного дня, постійно, незалежно від того, яка ситуація на вулиці. У складі делегації Іриго Брейвен, член консервативної партії Естонії, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. Він допомагав українцям тоді, тож обіцяє робити це й надалі. Ми, звісно, дуже підтримуємо українців і збираємо гроші для генераторів і усілякі продукти. Сьогоднішній форум – ще один крок для тісної співпраці з Естонією, зазначає народний депутат України Арсеній Пушкаренко. За круглим столом обговорили виклики на наступний рік та одночасно поділилися досвідом один із одним. Тому в різних напрямках ми працюємо. Але важливо було сьогодні зустрітися, обмінятися досвідом, обговорити ці виклики, подумати, де ми можемо допомогти, де Естонія може ще напротягнути руку, хоча колосально багато робиться. І, власне, ми обговорювали, і їм також цікаво, як держава функціонує в умовах воєнного стану. Звичайно, що Естонія розуміє, що у неї сусід Росія, Естонія також була під окупацією, вона розуміє ці виклики, тому їм дуже важливий цінний досвід. Ну і також, оскільки були представники всіх фракцій парламенту, в тому числі і урядової коаліції, звичайно, що ми обговорювали питання допомоги нашій області.